Привіт! Ви дивитеся програму «Lounge News» і прямо зараз дізнаєтеся свіженькі новини про зірок. Усе цікаве та яскраве, любовне та скандальне життя шоу-бізнесу. І з вами я, Кристина Солоніна. Не перемикайте, адже далі ви дізнаєтеся про таке. Парижани вшановують пам'ять Шарля Азнавура. Девід Бекхем придбав паб у Лондоні. Андрій Данилко святкує ювілей. Вчора з життя пішов легендарний музикант Шарль Азнавур. Французькому артисту вірменського походження було 94 роки. За своє життя шансоньє завоював серця мільйонів і написав понад 1000 пісень. У Парижі вшановували пам'ять легенди особливим способом. Ейфелева вежа засяяла золотом, а на Єнському мосту лунали пісні легендарного виконавця. І знову спалахнув скандал навколо реп-виконавиці Карді Бі. Співачка отримала позов до суду лише нещодавно. Представники голівудської тусовки стали свідками бійки між двома реп-виконавицями Карді Бі та Нікі Мінаж. Дівчата не змогли порозумітися, і в результаті Карді пішла з вечірки з синцем на чолі. Втім, схоже, зірці здалося замало, і вона знову влаштувала дебош. Щоправда, в суперники собі обрала звичайних барменів в одному з нью-йоркських стрип-клубів. Очевидці зазначають, що напад співачки був спонтанним і непередбачуваним. Що саме обурило Карді, залишається загадкою. Проте за свою поведінку артисті доведеться відповісти сповна. Вже 29 жовтня відбудеться судове засідання. Адвокат постраждалих заявив, що статус зірки не допоможе їй уникнути покарання. Під час тижня моди в Парижі французький Дім Ів Сен-Лоран назвав ім'я свого нового амбасадора, який буде представляти косметичні новинки бренду. Обличчям Ів Сен-Лоран б'юті стала 17-річна Кая Гербер, яка кілька днів тому брала участь в показі бренду біля підніжжя Ейфелевої вежі. Новий контракт став черговою сходинкою стрімкої кар'єри дочки Сінді Крофорд у модельному бізнесі. Кая вперше знялася у рекламі в 10 років, а в 14 разом з мамою з'явилася на обкладинці Vogue. Згодом на юну модель посипалися пропозиції від Олександр Вонг, Міу Міу і Марк Джейкобс. А в 2017 році вона дебютувала на тижні моди. Зараз Кая у захваті від майбутньої роботи за Сен-Лоран. І перша рекламна кампанія стартує в січні. Кая представить помаду Rouge Volume Shine. Також вона з'явиться у рекламі лінійки Touch Eclat. Відомий голівудський актор Едді Мерфі заручився зі своєю вагітною подругою – 39-річною моделлю Пейдж Батчер. Проте коли і де відбудеться їхнє весілля, поки не повідомляється. Із Батчер Едді живе вже 6 років. І за цей час вона встигла ощасливити його сином Ізі, якому зараз вже 2 рочки. І якщо для Батчер це був її пересток, то для Мерфі малюк Ізі став вже 9-ю дитиною. Відповідно, малюк, якого зараз виношує Пейдж, стане 10-тим спадкоємцем актора, перетворивши Едді в чемпіона Голлівуду за кількістю дітей. Адже крім спадкоємця від його нинішньої подруги, у Едді є ще 8 дітей від 3 різних жінок. Тож сподіватимемось, Пейдж стане останньою дружиною знаного ловеласа. Кілька місяців тому 43-річний Девід Бекхем переїхав в Лос-Анджелес. Знаменитий спортсмен став володарем власної футбольної команди, тому змінив місце проживання заради кар'єри тренера, залишивши 4 спадкоємців і величезний маєток на Вікторію. Наразі Девід планує знову воз'єднатися з родиною, адже днями футболіст став володарем власного пабу. Заклад під назвою Walmer Castle, розташований на околиці західної частини Лондона. Така покупка не стала здивуванням для прихильників родини Бекхем, адже зоряне подружжя ніколи не приховувало своєї пристрасті до смачної їжі та елітних алкогольних напоїв. А Девід і взагалі давно захоплюється кулінарією. Виявилося, що на перший погляд щаслива успішна модель Жозен Бунген не завжди була такою. Дівчина багато пережила і написала про це у своїй книзі «Уроки. Мій шлях до життя, наповненого змістом». В одній із глав зірка подіуму зізналася, що одного разу ледь не наважилася накласти на себе руки через постійні панічні атаки. У 15 років, коли її кар'єра моделі різко пішла вгору, вона пережила перший психічний напад, спровокований турбулентністю під час перельоту в літаку. Після цього Жозель почала боятися тунелів, ліфтів і всіх інших обмежених просторів. І в результаті почала відчувати атаки регулярно, навіть просто перебуваючи у себе вдома в цілковитій безпеці. Все це призвело до того, що Бунген почала замислюватися про самогубство. Одного разу, стоячи на балконі, Жозель на хвилину замислилася про те, що усі ці напади можна припинити усього за хвилину. Проте, на щастя, оговталася. Зараз у житті моделі все добре, і вона змогла побороти страхи.
20 відважних представників вітчизняного шоу-бізу зазирнули у вічі своєму страху. Благодійний проект «Битва», у якому селебриті поборолися за процвітання українського боксу, назвав переможців. Які результати приніс місяць виснажливих тренувань, бачили наші журналісти на показовому виступі зірок. Вирішальний день другого сезону проекту «Битва» настав. Дві шоу-діви, які рік тому завершили свій бій нічиєю, влаштували реванш. Аня Добриднєва та Марина Скрипник зібрали по зірковій команді, аби відстояти своє звання кращого. Заради нього український шоу-біз тренувався на бійцівському ринзі понад місяць до крові, зламаних пальців і навіть струску мозку. Робили такі справжні спарини, казали, що нема чого там особливо жаліти один одного. І мені Діма Бабак валив один раз так, що я так виробився. Ну, слухай, ну, блін, не такий вже, знаєш, той мозок і важливий, що якщо його струснути, то треба за ним цяцькати. Зірки настільки відповідально поставилися до вирішального поєдинку, тому що мета проекту благодійна – популяризація боксу серед української молоді. Тож команда синіх та червоних не на жарт розлютилася. У нас такі вже плотна командна зв'язь, яка-то невероятна. Боже, у мене така крута команда, я їх так люблю. І я очень сильно за них переживала. У мене таке відчуття, що я сьогодні за них не спала. Та же Аліса Зайцева, вона в полуобморочному стані, еле-еле доходила до роздівалки, але вона нікому, і взагалі з команди, ні тренерам, ні мені, нікому не говорила, що їй плохо, вона просто робила свою роботу. За честь своїх зіркових наставниць селебриті боротимуться до останнього. Самі ж учасники себе бачать лише переможцями, адже виснажливі тренування не повинні залишитися поза увагою. Это отодвигало все другие дела. То есть мы жили в таком постоянном цейтноте. Но когда у вас так много дел, у вас еще несколько часов уходит на тренировки, добирание до залов, отдых после зала там и все такое. Ну, это определенный челлендж, определенный опыт. Было сложно. Я, в принципе, ну, я занимаюсь спортом, занимаюсь кроссфитом, но тут совсем другие нагрузки. Все болело. Но, тем не менее, мы тренировались. У нас была довольно дисциплинированная, веселая команда. А от бойова суперниця екстрасенса Дарини Фрейн, співачка Влада, у перемозі своєї синьої команди впевнена на усі 100. Наші ставки 100% виграємо ми, я вам гарантую. Достатньо напряжені дні, щоденні тренування, знурительні. Було складно, морально і фізично, на самом деле, но ми справились, у нас була потрясающая команда, потрясающий тренерський состав, поэтому я думаю, що ми сьогодні всіх порвемо. Реальний жорстокий бій показали вже перші суперники. Далі напруга команд лише наростала. Носа викликали справжній шквал емоцій у суддів та глядачів, які точно не очікували побачити улюблених селебриті у жорстокому спарингу. Жага до перемоги кожного зіркового боксера не зупинила учасників навіть після серйозних травм. А все тому, що перед вирішальним поєдинком синіх мотивувала наставниця Марина Скрипник. Звісно, згадували нашу підготовку, тому що, на мою думку, саме згадка про те, як ми готувалися усі, як ми тренувалися, як ми вкладали в це свій час, свої сили, старання, все-все-все. Саме це буде мотивувати їх вийти в ринг і перемогти. І не дарма була переконана у перемозі своїх, адже з величезним розривом у балах першість на ринзі таки здобула команда синіх. Суперечку двох шоу-дів нарешті вирішено. Ксенія Колеснікова, Михайло Дзірба, Lounge News. Сьогодні улюбленець мільйонів Андрій Данилко святкує свій 45-й день народження. Його легендарний образ Вірки Сердючки знають і люблять не лише в нашій країні, але й за її кордонами. Тож у своєму віці артист може похизуватися неабиякими досягненнями у своїй кар'єрі. Досі Вірка Сердючка асоціюється у публіки з веселощами, шоу та дотепним гумором. І певною мірою Данилко став заручником цього образу. Мало хто знає, що крім 9 альбомів Сердючки, він випустив альбом «Доремі до Редо», в який увійшли ліричні композиції та балади. Щороку Андрія вітають сотні колег та тисячі прихильників. Проте сам артист надає перевагу спокійному відпочинку у цей день без зайвого галасу. Кожен свій день народження Андрій святкує за кордоном у тісному колі. Таким чином артист слідує пораді свого астролога. У цьому році Андрій Данилко обрав Чорногорію, куди відправився зі своєю давньою сценічною партнеркою, акторкою Інною Білоконь, яка виконує роль мами Вірки Сердючки. Тож можемо лише побажати Андрію добре відпочити та набратися достатньо сил для нових звершень.
Спостерігаючи за своїми екранними кумирами, іноді шанувальники навіть не здогадуються, через що деяким з них доводилося пройти та які свої вади побороти. Приміром, днями відомий телеведучий Сергій Притула зізнався, що були часи, коли він мав серйозну залежність від гри у казино. За словами коміка, він програв величезні суми, про що зараз дуже шкодує. Наразі Сергію вдалося відмовитися від своїх минулих звичок, до чого закликав усіх, хто ступив на хибний шлях. Співачка Таяна відверто розповіла про свій роман з одруженим чоловіком. Виявляється, подопічна Бадоєва була коханкою свого колишнього продюсера Дмитра Клімашенка. Чутки навколо стосунків артистки та Клімашенка ширилися давно, і от нарешті зірка їх підтвердила. За словами Таяни, справжнє ім'я якої Тетяна Решетняк, почуття між нею та Дмитром спалахнули, коли вони щільно працювали над проектом «Горячий шоколад». Зауважимо, що Клімашенко тоді був одруженим, проте закоханих це не стримувало. За словами Решетняк, Дмитро цигане, у них дозволено мати більше однієї жінки. Більше того, Таяна товаришувала з дружиною продюсера Анікою. Також зірка спростувала чутки щодо того, що батьком її сина є Клімашенко. Після розриву з продюсером Тетяна деякий час відновлювалася у Карпатах, а коли повернулася звідти, то зустрілася з колишнім другом на ім'я Єгор, від якого і народила дитину. Я вас кохаю. Так розпочалася презентація українського перекладу нового роману Федеріка Бекбедера «Життя без краю» у Києві. Мені дуже приємно бути тут сьогодні з нагоди виходу мого останнього роману. І ще приємніше, тому що цей роман вийшов тут раніше, ніж у Росії. Ця книга – це розповідь про смерть і життя. Про те, що хтось кожної хвилини народжується, а хтось помирає. Про те, що потрібно боротися за своє життя. Це історія такої собі надлюдини, яка при тому ризикує померти. Тому що всі ми знаємо, коли людина шукає вічного життя, вона може бути за це дуже суворо покарана. Вікторія зацікавилась творчістю французького літератора ще у 16. Зараз їй 29. Але вона продовжує читати і перечитувати твори цього автора. Життя правдива і відкрита, може, з легкою долькою цинізму, але вона відкровенна. А от Дмитра зацікавила творчість Бекбедера завдяки фільмам, відзнятим за мотивами його творів. Цинізм. Цинізм такий здоровий, часом дуже нездоровий. Тобто він любить людство так, як частенько люблю його я. І це нас поєднує. Сам Фредерік, він завжди радий, в принципі, відвідати Україну, особливо як письменник. Це для нього, як він каже, другий такий досвід. Єдина проблема, мабуть, зробити так, щоб наші плани співпали з його планами. Організатори додають, що окрім презентації, прихильники письменника мали можливість поспілкуватися з Бекбедером у неформальній атмосфері під час перегляду фільму «Ідеаль». Ірина Жовтоног, Павло Мельник. Новини «Правда» тут. На сьогодні в мене все. Дивіться кожного дня з понеділка по п'ятницю програму «Лаунж Ньюс» о 19:15. І будьте завжди в курсі новин про зіркових. До зустрічі. Па-па!